більшість присутніх не хотіли б взагалі його проводити, але є обставини, в яких ми маємо діяти відповідально. Більше року ми вели перемовини з Міжнародним валютним фондом про те, щоб зняти з порядку денного питання підвищення ціни на газ. Ще з липня минулого року ми працювали над тим, щоб знайти певні компромісні рішення щодо цього. Але можу сказати, що, як ми всі розуміємо, не все в наших силах і не все в моїх силах. На превеликий жаль, від часу нашої незалежності, особливо в період з 2005 по 2013 рік, були накопичені надзвичайно великі борги перед самою державою в розмірі 50 мільярдів доларів. І зараз якраз настав той час, коли треба ці борги повертати, а зобов'язання щодо формування, вирівнювання ціни промисловості і для приватних домогосподарств ще було взято Україною в 2008 році. В тому числі і під ці зобов'язання були взяті ті кредити, які ми сьогодні обслуговуємо, які залишились величезним тягарем для кожної української родини. Бо кожна гривня, кожен долар, який ми відволікаємо для того, щоб обслуговувати ці борги, він відволікається від українських родин, від українських військових. І це для нас є надзвичайно великий виклик. Але у нас немає іншого варіанту, як діяти абсолютно відповідально для того, щоб не допустити, я би сказав, надзвичайно важких подій. Мова йде про те, що якщо ми не зможемо продовжити співпрацю з нашими міжнародними партнерами, ми опинимось в стані, коли ми не можемо обслуговувати ті борги, які взяли до нас. І на великий мій жаль, великий, це може призвести до того, що Україна буде введена в дефолт. А що таке дефолт? Я думаю, що всі пам'ятають, багато українських родин, 90-ті роки, гіперінфляція, зростання цін, знецінення заробітних плат. Ледве-ледве ми після 2014-2015 року падіння внаслідок російської агресії почали відновлювати економіку. І наше завдання сьогодні стратегічне в тому, щоб підсилювати це зростання, щоб у людей були більш стабільні доходи, щоб були стабільні ціни, і щоб Україна стала економічно сильнішою. І не треба забувати про ще один важливий аспект. Наша економічна слабкість абсолютно повністю створить ілюзію для Російської Федерації, що вони можуть збільшити агресію по відношенню до України і українців. Тому наше завдання, щоб Україна була сильною, навіть тоді, коли потрібно приймати абсолютно важкі, але необхідні рішення на цьому етапі. Я розумію, що для кожної української родини це важко. Але хочу сказати, що ми розпочинали перемовини з того, щоб вирівняти ціни на 60%, підвищити від діючої ціни на 60%. Але ми внаслідок наших перемовин і компромісу знайшли інший підхід. І ціни з 1 листопада на газ зростуть лише на 23,5%, не на 60%. Це те, що нам вдалося неймовірними зусиллями досягти внаслідок цих переговорів. Окремо хочу сказати про те, що я розумію, наскільки це важливо для українських громадян і для українських родин. І тому я наголошую на тому, що ми повністю забезпечимо підтримкою, субсидіями ті родини, які дійсно її потребують. Не тих, хто зловживає на цьому, а тих, хто потребує цієї підтримки. Ми вже прийняли низку рішень, які спрощують доступ до отримання субсидій. І сьогодні міністр соціальної політики про це буде говорити. Наше завдання стратегічне в тому числі, це в тому, щоб наращувати власну добичу українського газу. Це непроста справа, але вона буде доведена до логічного результату. І також нам треба забезпечувати енергоефективність. Тому сьогодні профільний віце-прем'єр Геннадій Зубко внесе рішення про те, щоб збільшити фінансування на теплі кредити для українських громадян.
А з наступного року буде діяти новий фонд, державний фонд енергоефективності. Це ще буде серйозні кроки щодо заощадження ресурсів. Але і сьогодні я хочу сказати наступне, що питання енергоефективності в зоні відповідальності, в тому числі і місцевої влади. І від децентралізації вони мають сьогодні додаткові важливості і ресурси, щоб створити нормальні котельні, нормальні труби, нормальні центри, індивідуальні теплові пункти, які будуть регулювати тепло, і люди будуть менше сплачувати. Тому енергоефективність залишається одним із наших великих пріоритетів. Ще одна річ, яка турбує теж і мене, і я, більшість українців, і мене в тому числі, і колег. Це прибуток НАК «Нафтогазу». І ми прийняли рішення про те, що 90% прибутку НАК «Нафтогазу» буде повернено в бюджет, а з бюджету направлено на потреби українських громадян і української держави. І я думаю, що це є справедливим. Замість надмірних зарплат, премій, це все має бути в державній скарбниці. І це теж є принциповим, абсолютно принциповим питанням. Хочу запевнити всіх. Я ще раз наголошую, як і більшість колег, ніхто не хоче підвищувати хоч на одну гривню ціну газу. Але є ситуації, в яких має тільки от такий вихід, який ми сьогодні розглядаємо. Ми доклали максимум зусиль до того, щоб взагалі цього не відбувалося. Але наскільки це наше зобов'язання, ми маємо його виконувати, і ми зробимо все для того, щоб захистити кожну українську родину. Щоб ми пройшли це випробування з мінімальними втратами. Наголошую на тому, що наше завдання сьогодні – створити сильну, демократичну, економічно розвинуту державу. І хто би що не казав, ми це зробимо. Я розумію, що сьогодні нас можуть критикувати будь-хто. Але я розумію, в чому є різниця. Між тими, хто буде нас критикувати, і між нами. Вони покритикували, я маю на увазі політиків, покритикували і пішли додому відпочивати. А ми маємо відповідати за країну і забезпечувати її функціонування. Наша відмінність тільки у відповідальності. Тому і сьогодні ми приймемо чергове, жорстке, непопулярне рішення, але відповідальне. Шановні колеги, у нас внесені сьогодні ряд рішень. Дві постанови технічно вносить Мінпаливенерго. Ігор Насалик, міністр. Далі Геннадій Зубко, постанова по фонду по теплим кредитам. І далі буде інформація по рішенням, які ми прийняли щодо соціального захисту від міністра соціальної політики. Немає заперечень? Я прошу тоді затвердити порядок денний і перейти до розгляду. Немає заперечень? Одноголосно прийнято рішення. Дякую. Будь ласка, Ігор Насалик. Дві постанови. Перша постанова стосується змін до 187-ї постанови. Внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 22 березня 2017 року за номером 187 про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу щодо продовження її терміну до 1 листопада 2018 року. Прошу підтримати. Це перша постанова, так? Так. Колеги, немає заперечень? Діюча ціна буде продовжена до 1 листопада. Рішення ухвалено одноголосно. Заперечень і проти немає. Далі. Друга постанова Міністерства енергетики та вугільної промисловості відповідно до домовленостей, які відбулися між урядом України і Міжнародним валютним фондом, підготувало проект постанови, який визначає нову ціну на газ для населення. Проект постанови покладає спеціальні обов'язки на НАК «Нафтогаз України» продавати з 1 листопада 2018 року постачальникам газу населення газ за ціною 8550 гривень за 1000 кубів, кубічних метрів. Пропоную сьогодні це постанову схвалити. Дякую. Колеги, ми не один раз це з вами обговорювали питання. Я думаю, що прихильника такого рішення тут немає, прихильників. Але це вимушений абсолютно крок. І ще раз наголошую, на виконання навіть не наших домовленостей. 2008 рік ці зобов'язання були взяти перед Україною. На жаль.
Тому є пропозиція схвалити даний проєкт рішення і ввести його в дію з 1 листопада. І є пропозиція, щоб його доопрацювати протягом одного дня відповідно до регламентних вимог. Немає заперечень? Немає. Рішення ухвалено? Хто проти? Немає. Утрималось? Немає. Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. Геннадій Григорович, будь ласка, Зубко по теплим кредитам. Шановні колеги, шановний прем'єр-міністр, прошу підтримати проєкт постанови першого Кабінету міністрів про зміни до цільової державної програми щодо енергоефективності і розвитку сфери виробництва в сфері відновлюваної енергетики. Це дає можливість, в першу чергу, залучити більше коштів на відновлення багатоповерхового сектору. Ну і саме головне – показати ту ефективність, яка сьогодні ми маємо, там, де проводяться відновлювані енергоефективні заходи, там відбувається скорочення на 50%, а іноді, як показує приклад по місту Києву, в 4 рази зменшення споживання енергії, що приводить практично до зменшення кількості людей, які отримують субсидії в таких будинках з 50 до 2 квартир на 11-квартирний будинок. Тому я думаю, що такі зміни, вони дозволять нам рухатись далі і виконувати нашу програму, яка розрахована до 2020 року. Прошу підтримати. Дякую, Геннадій. Колеги, є пропозиція підтримати додатково виділені грошей на теплі кредити. Зміна поки що цільової програми і друге розпорядження, я прошу підтримати. Угу. Зміна цільової програми і друге це розпорядження про виділення коштів на виконання цієї програми. Немає заперечень? Два питання, Геннадійович. Да. І друге питання – це підтримати проєкт розпорядження Кабінету міністрів про виділення додатково на теплі кредити 100 мільйонів гривень, які дозволять залучити ще додатково 300 мільйонів на впровадження енергоефективних, які будуть спрямовані до кінця року на комплексну термомодернізацію багатоповерхового сектора і тих проєктів, які вже підготовлені нашими співвласниками. Прошу підтримати і зробити такий перерозподіл. Дякую. Колеги, немає заперечень? Є пропозиція підтримати два акти, які вніс віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Колеги, прошу міністр соціальної політики Андрій Олексійович по субсидіям. Будь ласка. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні члени уряду, шановні присутні. Кабінетом міністрів України 27 квітня поточного року було прийнято постанову Кабінету міністрів номер 329, якою було затверджено новий порядок призначення житлових субсидій. Під час прийняття цього порядку нам було Міністерством соціальної політики України було отримано доручення від прем'єр-міністра України доопрацювати з врахуванням усіх нюансів, які виявляться під час впровадження нової системи призначення субсидій з метою покращення соціального захисту населення і відпрацювання тих вузьких місць, які можуть бути виявлені під час практично запровадження нової програми положення про порядок призначення субсидій. Хочу доповісти, що за результатами першого етапу впровадження Міністерством соціальної політики України було вдосконалено умови оформлення урядової допомоги у сплаті за житлово-комунальні послуги. Я хочу подякувати всім громадянам України, подякувати всім працівникам управлінь соціального захисту населення, подякувати всім нашим колегам, які вносили пропозиції. Було опрацьовано, я вам скажу, більше тисячі різних пропозицій щодо вдосконалення цієї положення. І ми сьогодні вам хочемо презентувати 7 основних змін, важливих, найважливіших змін, які мають на меті спростити доступ громадянам до отримання субсидій і врахування тих моментів, на які вказували люди з місць. Отже, 7 основних змін в програмі житлових субсидій. Перше. Субсидію на загальних умовах зможуть отримувати ті громадяни, у яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Тобто мова йде про те, що
Якщо людина працює, отримає заробітну плату, але єдиний соціальний внесок не платить за неї роботодавець, то така людина не позбавляється права на отримання субсидій. У разі, якщо член домогосподарства не має доходів, бо перебуває в складних життєвих обставинах через хворобу або в складі домогосподарства є працездатні, алко- чи наркозалежні, онкохворі громадяни, субсидію зможе призначити комісія з питань призначення житлових субсидій. На місцях. Абсолютно так. Далі. Ви пам'ятаєте, що великий резонанс у суспільстві викликала норма, що житлові квартири понад 120 квадратних метрів, житлові будинки індивідуальні понад 200 квадратних метрів, всі громадяни, які в них проживають, не мають права на житлову субсидію, крім тих, хто багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу і так далі. Ми доопрацювали цю норму, тому що газ надається не на загальну площу для опалення таких будинків і квартир, або тепло, надається на опалювальну площу. А опалювальна площа суттєво відрізняється не з точки зору кількісного, а з точки зору нормативного. Тому що, коли ми говоримо про опалювальну площу, то її визначає та організація, яка постачає газ або тепло. От уявіть собі, сьогодні управління соціального захисту змушені були брати фактично технічний паспорт будинку для того, щоб визначити загальну площу, яку потрібно брати до уваги. Тепер ця процедура значно спрощена і відкриває дорогу людям, які мають реальну опалювальну площу, меншу, ніж загальна, для того, щоб отримати житлову субсидію. Далі. На понаднормову площу, в нас в положенні було передбачено, мають право непрацездатні громадяни, і під ними розумілися виключно ті пенсіонери, які отримують пенсію за вислугою років, пенсію за віком чи по інвалідністю. Нами було запропоновано доповнення, що до цих категорій осіб належать також ті, хто отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника, ті, хто отримує державну соціальну допомогу за інвалідністю та дитинство та дітям з інвалідністю, і також ті, хто отримує пенсію за вислугою років. Тобто всі люди непрацездатні, які в нас по законодавству є такими, отримали доступ до житлової субсидії. Далі. Без обов'язкової сплати єдиного соціального внеску субсидію можуть отримати безробітні в сільській місцевості, в райцентрі, селищах міського типу. Комісія з питань призначення житлових субсидій вправі прийняти позитивне для заявника рішення. Причому, звертаю увагу, позитивне рішення, а не вимагати обов'язкової сплати ЄСВ. В селі важче знайти роботу, тому уряд пом'якшив умови для безробітних в сільській місцевості. Що стосується тих, хто в місті, оскільки там ситуація з зайнятістю відрізняється від сільської, там все-таки ми залишаємо норму, що людина повинна в обов'язковому порядку або працювати, або сплатити за 3 місяці, за які враховуються доходи, єдиний соціальний внесок. Хочу доповісти, що у нас почалася сплата єдиного соціального внеску за 3 місяці. Ті люди, які раніше просто отримали субсидію, тому що їм комісія призначала, а вони показували нульові доходи, зараз після введення цього положення у нас, ми збираємо спеціальну статистику, почали сплачувати єдиний соціальний внесок. Тим самим вони себе страхують, отримують право на подальшу пенсію. Тобто ця норма починає працювати, і це дуже позитивно. І дуже суттєва річ, що стосується громадян за кордоном. У нас з 21 країною підписані договори про уникнення подвійного страхування. Ми врахували це в положенні про субсидію. І якщо людина працює в Польщі, в Литві, в Чехії, там, де у нас є договори, про уникнення подвійного сплати страхування, якщо він там офіційно працює, він може передати документ, який підтверджує, що він платить там страхові внески, ми йому теж будемо тут призначати субсидії. Тобто ми за те, щоб людина була легалізована. Чи в Україні, чи за кордоном. Тому що рано чи пізно він обов'язково повернеться в Україну, і ми будемо мати, і він буде звертатися до наших органів пенсійного забезпечення для того, щоб отримати пенсію. Так от, якщо він там працює, в нього там іде стаж. І він може або там отримати пенсію, або перевести ті кошти, які він платить там, в Україну, і теж підтримати, отримати додатковий стаж. Далі. З 1 жовтня 2018 року при розрахунку житлової субсидії не враховуватиметься до сукупного доходу сплачені аліменти. Це мова йде про підтримку сімей. Ми врахували цю позицію відповідно до того законодавства, яке було змінено.
Та спеціальна бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби – це на пропозицію Мінагрополітики, яка в рік складає до 2500 гривень за одну голову. Щоб не позбавляти людей субсидій, які вирощують і худобу, і працюють на економіку України, ми цю норму врахували. Далі. Зміни стосуються також сплати обов'язкового платежу. З 1 жовтня 2018 року, якщо вартість фактично спожитої послуги менша обсягу обов'язкового платежу, субсидіант матиме право сплачувати лише вартість фактично спожитої послуги. Що це значить? Якщо розмір обов'язкового платежу за певну послугу становить 200 гривень на місяць як обов'язкова плата, але господарство реально спожило її тільки на 120 гривень, то він буде платити 120, а не 200, щоб потім йому не повертали через 6 місяців ці кошти. Усім, хто вже переоформив субсидію, в жовтні в органи соціального захисту автоматично розрахують її розмір на опалювальний сезон. Повторно звертатися не потрібно. Ми повернули ту норму, яка була в попередньому положенні про субсидії, з тим, щоб люди двічі на рік не ходили в органи соціального захисту. Хто ще не встиг, має змогу зробити це в будь-який зручний для себе час. Потрібні, як завжди, лише заява і декларація. Якщо вам, не дай Бог, хтось відмовляє, у нас є урядова гаряча лінія 1545. Ми просимо всіх громадян звертатися і інформувати нас про такі випадки. Також нагадую, щоб дізнатися, призначено чи не призначено вам субсидію, тепер не потрібно телефонувати в управління соціального захисту населення. Розмір своєї субсидії можна дізнатися онлайн на сайті, назва якого у вас сьогодні зараз знаходиться на екрані. Якщо ви зайшли в базу і бачите статус діюча, це означає, що субсидію на новий сезон вам вже призначено. Відповідно, статус недіюча означає, що вам потрібно повторно звернутися з документами. В принципі, та робота, яка була проведена, вона говорить про те, що ці найбільш концентровані елементи, які ми сьогодні презентуємо членам уряду, вони дозволять виправити велику частину тих проблемних моментів, з якими до нас звертаються люди, і реально посилять соціальний захист і доступ громадян до отримання житлової субсидії. Хочу підкреслити і повторити те, що сказав прем'єр-міністр, всі, хто потребуватиме субсидій, її отримують. І кошти на це бюджетом передбачені. Дякую за увагу. Дякую, Андрій Олексійович. Я зустрічаюся часто з людьми, і колеги задають питання про те, що є питання там прописок, виписок, родини разом проживають окремо. Ви зверніть, будь ласка, на це увагу, це дуже важливо. І я також звертаюся до українських громадян, що є урядова гаряча лінія 1545, і саме головне, що є комісії, які працюють на місцях, в органах соціального захисту, які мають право призначати субсидію, якщо є певні відхилення у людини по тим нормативним документам, які озвучені. Тобто, фактично, будь ласка, прошу вас, звертайтесь, а вас, Андрій Олексійович, прошу наступне, щоб моніторинг по кожному регіону, по кожному району, по кожному селу, по кожному місту вивели об'єктивний, і щоб дійсно тих, хто має потребу, ми захистили. Оце принципове питання сьогодні для мене особисто. Тому я розумію, наскільки це людям важко. Я просив би це врахувати і чути ті проблеми, про які говорять люди. І тоді ми швидше будемо вирішувати. Домовились? Я дуже дякую. Колеги, зараз я думаю, що вже треба Міністерство фінансів, щоб продовжило роботу про те, щоб ми мали фінансову стабільність, завершили всі узгоджуючі процедури з нашими міжнародними фінансовими колегами і продовжили рух для економічного зростання. Є питання? Немає. Я вірю в те, що Україна буде сильною і незалежною, абсолютно. Навіть якщо іноді нам приходиться, будуючи свою власну країну, приймати непопулярні рішення. Дякую всім, колеги, за увагу. Дякую.